Анастасія вже 10-й рік поспіль проводить новорічні свята в українських Карпатах. Там катається на лижах, а торік освоїла і сноуборд. Каже, відпочивати в теплих краях можна і влітку, а от взимку краще насолодити снігом. Нужно время ловить, пока у нас зима, тем более у нас сейчас вот декабрь на дворе, а как бы снега нет. И мне кажется, что мы будем очень скоро, буквально в перспективе 5 лет, очень скучать за так называемой настоящей зимой. Поэтому ловить момент нужно ездить в холодные страны, там, где много снега, и наслаждаться. Дніпрянин Микола ж навпаки, відпочинок у горах не любить. Каже, подорожувати взимку з друзями Україною набагато цікавіше. Зазвичай відкриває для себе розмаїття Західної України. Там нет суеты, там тихо, спокойно, мирно, все люди добрые. Плюс я знаю їх язик. Організатори турфірм кажуть, середня ціна подорожі Україною обійдеться близько 1000 гривень на добу. Сюди входять трансфер, проживання та харчування. А ось за екскурсії доведеться викласти з гаманця додаткові кошти. Звісно ж, у нас є всіми любима Буковель. В основному у нас всі їдуть на Західну Україну. І хтось вибирає, опять же, якщо хочете к морю, от є у нас Одеса. Можна провести час там. Дуже багато отелі-пансіонати на Азовському морі дають спецпредложення на празднування Нового року. Де відпочивати – в Україні чи на зарубіжних курортах – кожен обирає сам. Головне, щоб були гроші. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Андрій Лата, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий».